Мова. Марія Іваненко. Каже мій сусід Микола, не навчиш кота ніколи. Він учитися не хоче, у кутку собі муркоче, бо не вміє говорити, як когось без мови вчити. Може й так, кажу Миколі, кіт не буде вчитись в школі, та мене він розуміє, хоч балакати не вміє. Ви не вірите, що можна зрозуміти квітку кожну, і собачку, і синичку, і комашку невеличку. Квіти пахнуть нам щосили, щоби ми їх полюбили. Котик лащиться й муркоче, бо дружити з нами хоче. І хоч мовити не вміє, та усе він розуміє. Бо людська правдива мова зрозуміла всім без слова.